То ты его зервав, да, цю штуку? Да. Не, ну ти, звісно, вареха. Блядь. Дай голки. Ти з м'ясом вирвав, все. До свидання. Я ти пизде. Так от він вирвав повністю все, бач. Блядь. Така сама зараза, як це. Це на трубках. Що ти такий тупий? Ну поламав, тепер все не буде робити. Пішов на! Ну хуйна нема. Що, кіне? Опа! Добрий день. Дивися в сраку. Я друга не ожидав, що ти мені скажеш. Ти дурний чи що? Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно. Га? Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно. А, відкриється. Га-га! Ти з магнітофона хочеш забрати на цю? Що ти хочеш? Ну на, зроби! На! Давай. Дивись, на. Вот щебенка. Де? Треба штукатурити. Так чим, а тебе є щебенка? То чого нема? Нема щебенка. А вот щебенка. Де? Ходи тобі в кар, встань! Встань! Блядь! Вставай! І не пизди, підйобуємо. А то що? Чи вивер? Яка виверка? То не виверка. Хуй! Ну для чого це зробити? Воно ж перегніє і воняє потім все. Що? Ну от це во, що ти зробив, воно ж воняє потім. Що? Ну це во, воняє потім. Це баба зробила. Іди нахуй. Баба де? А тобі наша баба? Я питаю, тобі. А я відки знаю де. О, так що, блядь, поспалював би її. Зробила сарай, де? Під чу-чу-чури. Так хулі то дури, тупа. Первий, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Що ти пиздиш? Хто покраще? Мандруй. Я так не знаю. Що робиш? Ну оця херня вже надоїла ця реклама. Мога була засрана на це государство. Люди закрили колгоспи, піздец. Переходи хуя, дура ти. А то ні хуя. То ти не нажимає, ти нажимає вверх-вниз просто. Вверх-вниз нажимає, вверх. Я так нажимаю, так, так, так. Вікно. Закрите? Да. На що? А нахера воно мені? Щоб свіже повітря йшло. Срака йшла. Що ти таке дурне, йопсю? Ти ж пизнутий. Ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знову понаскладав, понакидав це все. Тікай нахуй, роби щось. Що це ти зробив? Хуй! Ну, на що ти порозкидав це все? Нахуй. Дай поможу. Поможу трохи, то забираюсь. Ну йоп, твою мать! Бляха, муха. Блядь, йди мені це нахуй. Гайда, пиздуй. Ти все, крім Соловія, більше нічого не знаєш, і що? Жалобно пайо, раз пайо, друга пайо. Жалобно. Крім Соловія, що заспіває, любе. Я не думаю, що Аня зараз буде кричати, співати. Баба твоя, да. Давай, бо мене вже Аня чекає, їй вже пора на роботу. Красиво, розцвітали яблуні груші. Поплівлі тумани над рікою. Виходила на берег Катюша. Катюша, на високий, на берег крутой. Давай ти спів. Виходила, пісню заводила. Просипнула, сніза варла, виходи, от я тут. Все, на квіти тобі, бачиш за це, на, тримай. Чекай, не треба. Та я вже дав, все. Ну ти візьмеш. Давай, Боланяш. Що ти обзиваєш? Я зараз кинувся. Мені 9-10. Ти ругаєшся, ти. Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не візьмете тут в мене. Що? 27 років чому? І тако. Дай йому послухати. Що запишу його? Пущу. Я знаю. Я до тебе не лажу.
Я тобі наслі хочу підбадьорити тебе. Дурні люди. Ти не хочеш робити, ти гниляка молода.